Скажи, я его держу в руках. Ну що ж, до початку залишилось зовсім трішки, буквально 20 хвилин, так що розташовуйтесь, займайте свої кращі місця, щоб був кращий огляд цих змагань, щоб побачити кожен поворот, кожен занос і насолодитися цим видовищем. Друзі, давайте так, підніміть руку ті, кому подобається цей Запорожець. А тепер ті, хто хотів на ньому проїхатися. Я особисто також піднімаю руку, він мені теж дуже подобається, піднімаю надію, що я на ньому покатаюся.
участки. А участники, які будуть участвувати... Тільки придумали її сетемі, і урок же я платити не буду. Участники конкурсів, які будуть, вони часто мати змогу проїхатися. Які наші змагальні. Заносить, що ускладнює водіння автомобіля.